В області затверджено регіональну програму захисту населення і територій в надзвичайній ситуації та запобігання їх виникнення на 2017-2020 рік. Повинно зазначити, що в цих 5 488 тисяч, 1 246 тисяч – це на систему оповіщення, яку ми повинні віддати, тому що її треба обслуговувати. Ну і 2 мільйона – Державна служба надзвичайної ситуації, ну, допомоги, то на адміністрацію фактично залишається не так багато. Система оповіщення, її обслуговування взагалі коштує 2 мільйони 136 тисяч. В цьому році виділили 1 мільйон 246 тисяч гривень. Ну, повинно зазначити, що в порівнянні з усіма минулими роками обслуговування системи оповіщення здалося зробити, ну, найбільш, так сказати, масштабно. Майже все, що потребували, ми обслужили. Окремий напрямок програми і завдання, які стоять перед нами, перед усіма, це система оповіщення. Її модернізація, створення нових зразків. Повинен зазначити, що на сьогоднішній день, минулий рік 400 тисяч, в цьому році близько 60 тисяч ми використали. Ну і фактично сучасна система оповіщення регіонального рівня, вона збудована. Давайте зберемося, будемо ініціювати якусь нараду вашого керівника в Києві. Я думаю, що по всіх областях така ж сама ситуація. Когось краще, когось гірше. На питання списання і постійно слухати про те, що давайте щось зробимо з ним. Будь ласка, прокоментуйте. І давайте все ж таки набросимося на цю нараду і поставимо з цим крапку. Якщо є сумнів, що ця споруда не буде ніколи захисною, давайте визначимося, що хай це буде опять пілот на Полтавській області, поїдемо подивимося на ці захисні псевдоспоруди. Це компетенція центрального апарату, це не моя, я не можу впливати на це, але оскільки я інформований і з тих споруд, які ми подавали управління Віктора Миколаївича, я підготовлені були матеріали тільки на 40 споруд, вони там, ну 40 чим-то, вони були списані, всі останні були повернуті. Більше 400 споруд, які дійсно ніколи не були і не відповідали тим вимогам. На завтра ми підготовили цей матеріал, і будемо, якщо ініціювати керівника України, а ні, то будемо просити вашу допомогу, тому що, в принципі, повинно просто бути погоджено. Технічно все підготовлено.